Цей палац є резиденцією родини графа Орловського у селі Малієці Новодунаєвецької ОТГ, розповідає екскурсовод Наталя Ярова. Збудували його у 1788 році. Для цього купив так званий Малієвецький ключ, тобто село Маліївці, і кілька сусідніх сіл. І саме тут, в Маліївцях, він за рекомендацією архітектора вирішив закласти свій родовий маєток. Площа займає 17,5 гектарів. І в цьому палаці до 1914 року щасливо, благополучно прожило 4 покоління графів Орловських. У холі палацу єдине, що залишилося з часів забудови – плитка на підлозі, каже Наталія Ярова. Ось ці чорні і білі мармурові плитки на підлозі в холі – це єдине, що збереглося автентичного від часів побудови палацу з 1788 року. На жаль, вона знаходиться в дуже пошкодженому стані через революційні події, через події Другої світової війни. Вціліла одна з небагатьох кімнат, де великі частини стін з тодішніми оздобленнями імітують різні види каменю. Бачимо позаду колони, які оздоблені в техніці стюко. Це така штукатурка на основі алебастру, яка імітує суцільний камінь. І на стінах ми бачимо техніку марморизації, тобто маленькі мармурові плиточки, які під'єднані між собою, і шпаклівкою між ними імітується теж суцільна мармурова поверхня. Під шаром фарби наші реставратори теж виявили і деякі ділянки автентичного дубового паркету. Це колишня бальна зала. Наталя Ярова каже, у нас збереглася найкраще в палаці. Тут уціліла ліпнина на стінах і стелі, балкон для музикантів і колони. Наші реставратори проводили свої відкривочки в цій кімнаті і з'ясували, якими були первісні кольори цієї кімнати. Палацово-парковий комплекс 18 століття є пам'яткою садового паркового мистецтва і спроєктований датським архітектором. Автором закладеного парку є тодішній знаменитий ландшафтний архітектор Діонісій Маклер. Залишилися хвойні дерева, це сосни і модрини, є декілька дубів, є ясени. На жаль, ясени вже так відживають своє. Є також липова алея. Особливою гордістю і красою цього палацу є алея персидського буску. Парк розділений на дві частини. Одна з них – це господарський сад з плодовими деревами. І в ній розташована водонабірна башта. Ця башта виглядає як середньовічна оборонна вежа, але насправді це найновіша будівля цього палацу. Вона збудована на початку ХХ століття, орієнтовно 1905 рік. З радянських часів на території палацу був дитячий санаторій. Санаторій дитячий тут діє від закінчення Другої світової війни з 1945 року і до квітня цього року включно. Вже з 30 вересня у нас зареєстровано офіційно музей. Як повноцінний музей, заклад запрацює з нового року, каже тимчасово виконуючий обов'язки директора Анастасія Донець. До нового року у нас виділено 400 тисяч, це на утримання об'єкту і на зарплати сторожам, бухгалтеру, директору і на всі реєстраційні процеси. А вже з нового року ми вже будемо працювати як повноцінний музей з екскурсоводами, з науковими співробітниками. Про реставраційні роботи говорити ще дуже рано. Об'єкт потребує детального вивчення. Музей у Маліївцях має напрямок історико-культурний, оскільки це не зовсім музей класичний, тому що це той заклад, який в подальшому має обов'язково стати заповідником, тому що все для цього якби в нього є. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.